Понад півмільйона жертв у Сполучених Штатах. Кількість загиблих від коронавірусу перевалила за 500 тисяч. На знак жалоби про американців в країні на декілька днів приспустили прапори. Нині США перебувають на першому місці в світі за кількістю жертв від пандемії. Далі йдуть Бразилія – майже 250 тисяч смертей, Мексика – понад 188 тисяч та Індія – 152 тисячі. Більше про ковід-ситуацію в світі розкажемо в наступному сюжеті. Півмільйона жертв. У боротьбі з нещадним коронавірусом Сполучені Штати перетнули черговий трагічний рубіж. Понад 500 тисяч загиблих американців. Три дні тому в знак жалоби про жертв пандемії у США на 5 днів приспустили прапори. Ми втратили співвітчизників. Ми не можемо погодитись з тим, що подібне продовжувалось і повторювалося. Ми не можемо допустити, щоб люди, чиї життя забрала страшна хвороба, стали лише цифрами в статистиці. Ми шануємо пам'ять про них і боремося за тих, хто живий. Американське видання New York Times зазначило, що число жертв від COVID-19 США перевищило бойові втрати країни у трьох війнах. Із цифрою у понад півмільйона США нині лідирують у кількості жертв, яких забрав коронавірус, та у кількості підтверджених випадків. Це понад 28,3 мільйони. Слідом за Штатами йде Бразилія. Там хвороба забрала життя майже 250 тисяч жителів. Мексика – понад 180 тисяч смертей. Індія – 152 тисячі. Та Великобританія – 121 тисяча загиблих. Попри ці приголомшливі цифри, у ВОЗ кажуть, що найгірший сценарій коронавірусної історії вже минув. За словами директора Європейського бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я, закінчення пандемії COVID-19 можна буде очікувати вже на початку 2022 року. Найгірший сценарій позаду. Ми знаємо про вірус більше порівняно з минулим роком, коли він тільки з'явився. COVID-19 продовжить поширюватися, але необхідністю в карантинних обмеженнях вже не буде. Однак це лише ймовірний розвиток подій, адже точно визначити поки не можна. Тим часом європейські країни одна за одною посилюють карантинні обмеження. У Франції зафіксували різкий стрибок заражень більше 31 тисячі. В деяких містах запровадили додаткові обмеження, які почнуть діяти вже цими вихідними. Локдаун продовжиться протягом суботи та неділі. Виключення справи – ті, що були раніше. Покупки предметів і товарів першої необхідності. Проблеми зі здоров'ям, які потребують медичного втручання. Всі інші заклади торгівлі будуть зачинені. На жаль, швидкість поширення пандемії в країні, як і в Європі, не зменшується. До 3 березня обмеження продовжила і Німеччина. Через те, що кампанія вакцинації йде не надто швидко, потрібно зменшити темпи розповсюдження вірусу. Вірус не здається, однак ми шукаємо нові можливості та ресурси, аби його зупинити. Одні із них – домашні набори для тестування. Їх продаж розпочнеться найближчими днями. Напередодні у Польщі зафіксували різкий стрибок заражень. Відтак Україні точково повернуть частину обмежень. У регіоні Вірмінсько-Мазурського воєводства припиняться робота готелів, театрів, курортів, басейнів та спортзалів. Частину школярів та студентів переведуть на дистанційне навчання. Посилили також вимоги щодо носіння масок. Відтепер їх не дозволятимуть замінювати шарфами чи банданами. У зв'язку зі стрімким поширенням COVID-19 нові обмеження ухвалив і уряд Естонії. Місцеві видання повідомляють, що після вакцинації кількість госпіталізацій знизилась на 95%. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».